Тему ми продовжимо обговорювати у студії. Сьогодні наш гість Євген Добряк, експерт-міжнародник. Я вас вітаю, слава Україні. Героям слава, добрий ранок. Почну з цитати Bloomberg. Допомога США посилить оборону України, але її недостатньо для перелому війни. А як ви оцінюєте такі заяви? Ну, треба дивитися об'єктивно. Ми можемо читати Bloomberg, інші видання західні, але є об'єктивний фактор. В першу чергу, що ця допомога зрушила з місця, це раз. Друге, головне, щоб вона якомога швидше потрапила в Україну. І якість її, що ми повинні побачити в тому пакеті, який буде нам наданий для України. Що будуть далекобійні ракети, це прекрасно. Якщо буде авіація, прекрасно, боєприпаси і так далі. Це все добре. Звичайно, для того, щоб переломити стратегічний хід війни, да, звичайно, цього можливо недостатньо. Да, потрібна буде ще додаткова допомога. Да, повинна бути переглянута ще раз стратегічна концепція Сполучених Штатів. Я маю на увазі тих республіканців, які були проти, але ж ми побачили їхню позицію, яку вони в Палаті представників, і в першу чергу того ж Джонсона, да, його позиція, яка переломила цю ситуацію. І тут важко зараз сказати, чи достатньо, чи недостатньо. Ми подивимося, як це буде працювати на полі бою, як швидко це буде в Україні, і яка якість того, що підійде в Україну, що там буде в цьому пакеті. Тоді буде, можна буде робити якісь певні висновки. Чого не вистачає в стратегічній концепції нинішній? Я скажу вам, от та частина республіканців, як ми її називаємо, мага, трампісти і так далі, вони до кінця не розуміють, що оця вся ситуація, яка сьогодні взагалі в глобальному світі існує, вона загрожує в першу чергу глобальній домінації Сполучених Штатів, національній безпеці Сполучених Штатів. І це було, до речі, одна з причин, чому Джонсон прийняв таке рішення і пішов на, ну, фактично, пішов проти позиції Трампа і проти позиції групи трампістів в Палаті представників. Вплинуло в першу чергу, давайте об'єктивно говорити, що вплинуло на Джонсона. В першу чергу вплинуло на Джонсона масована атака Ірану на Ізраїль. І це найпотужніша атака за всю історію, комбінована атака дронова і балістична, балістичних ракет тільки скільки було і так далі. Це активність дуже серйозна після цього произраїльського лобі в Сполучених Штатах. Це дуже потужна активність військово-промислового лобі в Сполучених Штатах, яка є фактично домінуючим фактором в республіканській партії. Ну і, звичайно, це, як говорять експерти, доповідь директора ЦРУ Бернса стосовно того, що в разі, якщо не буде наданий пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і країнам-партнерам Індо-Тихоокеанського регіону, то фактично Сполучені Штати втрачають свою домінантну позицію в світі, а це призводить до загрози національної безпеці Сполучених Штатів. Притом там говориться так, що хто б не був президентом, чи Байден, чи Трамп, якщо зараз не переломити ситуацію, то наслідки будуть дуже серйозні. І ми бачимо цю активізацію, коли була затримка з допомогою, ми побачили, як активізувалася, як ми її називаємо, ось зла. Да? Під патронатом Китаю, Іран, Північна Корея, Російська Федерація. Да? Вони почали дуже активно давати, показувати, що вони можуть якось переломлювати ситуацію в світі. І зараз західний світ, і в першу чергу Сполучені Штати, повинні зробити і роблять, ми вже бачимо в практичному плані такі кроки, які можуть зупинити цей рух цієї осі зла. От десь приблизно така ситуація. А чи усвідомлювали і взагалі розраховувала ця вість зла на такий результат, що вони фактично підштовхнули Сполучені Штати Америки до надання цієї, тим не менш, ну, такої великої допомоги і зрушать просто ситуацію і на фронті? Ну, я думаю, тут в першу чергу зрушили з місця, все-таки Іран зрушив з місця, да? Тому що він фактично, ну, показав оцією наймасштабнішою атакою, та й плюс проксі, всі спрацювали, да, тоді, що під загрозою головний союзник, юридичний головний союзник Сполучених Штатів на Близькому Сході. Ви вважаєте, вони не узгоджували з Китаєм? Мається на увазі Іран? Я думаю, що навряд, тому що Китай не є прихильником Ізраїлю. Да? Китай, звичайно, Іран, це, давайте назвемо, проксі Китая, да? Який залежний від Китаю в економічному, в політичному плані, який фактично скуповує дуже велику кількість нафти у Ірану, який інвестує в логістичні інфраструктурні проекти в Ірані, який підтримує Іран.
І, звичайно, Іран розправив крилля і вирішив спробувати дати відповідь на ту атаку, яка була, ну, як говорять Ізраїль, Ізраїль не визнавав це. Це атака на консульську установу в Дамаску. Хоча це була не консульська установа, а це була будівля, яку орендував корпус вартових Ісламської революції, де вони там планували всі свої операції на території Сирії. Тому приблизно таким чином. Але Іран спровокував у цю активність. Подивіться, тільки це сталося, відразу запрацювала дуже потужна произраїльське лобі в Сполучених Штатах, дуже потужно почали працювати спецслужби американські і показувати політичному естаблішменту, який був проти цього, що потрібно робити певні кроки термінові, інакше буде дуже складно. І це все призвело до того, що ми отримали все-таки цей результат. І сподіваємося, що сьогодні повинен Сенат затвердити, і сьогодні ж президент Байден підпише цей документ. Я вам скажу ще інше, чому військово-промислове лобі тиснуло, тому що фактично весь цей пакет, який виділений і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню, і партнерам в Тихоокеанському регіоні, він фактично залишається левого частка в Сполучених Штатах військово-промисловому комплексі. Для Ізраїля це поповнення запасів протиповітряної, протиракетної оборони, інша військово-технічна допомога. Для нас теж саме. Ми отримуємо в першу чергу військово-технічну допомогу, озброєння, військову техніку, боєприпаси і так далі. Те ж саме для Тайваня і те ж саме для Філіппін, для інших країн, які є партнерами Сполучених Штатів в тому регіоні. Одна з таких ключових позицій – це те, що там прописано «Атакамс» – дальнобійні ракети. Так, це має величезне значення, ми їх чекаємо, вони в оперативно-тактичному і в оперативно-стратегічному військовому плані мають дуже велике значення для нас. Для ударів по дальніх об'єктах, логістичних шляхах доставки паливо, військово-технічних засобів Російської Федерації і так далі. Да, це для нас має дуже величезне стратегічне значення. Плюс удари по аеродромах, де дислокується авіація, яка наносить удари нічні по нашій території і так далі. Да, звичайно, це номер один, те, що нас цікавить, і ще цікавить, яка кількість. Ви в такому доконаному форматі говорите про це голосування, ніби воно вже сталося. Процедурно, як вважаєте, не буде сюрпризів ніяких? Я думаю, що навряд чи будуть сюрпризи, тому що в Сенаті більшість демократів, і я думаю, там це питання вже технічно, воно вже вирішено. Великобританія заявила про те, що вони нададуть нам найбільший пакет військової допомоги з того, що вони надавали. Як ви вважаєте, це ланцюгова така реакція пішла? Інші союзники теж будуть надавати зараз нові пакети? Чи все ж таки Європа свого часу підтримала, так, поки Штати розгойдувалися, а тепер якби вони той м'яч перекидають на поле Сполучених Штатів? Ні, я думаю, що Європа, маховік в Європі був запущений. Європа до кінця не знала, який буде результат в Сполучених Штатах. І вона фактично почала працювати дуже серйозно і суттєво над тим, щоб забезпечувати власну безпеку і інвестувати в власну безпеку. Інвестиція в власну європейську безпеку – це підтримка України. Зараз цей сигнал, який ми бачимо з Вашингтона, Сполучених Штатів, він тільки активізує Європу для того, щоб спільними зусиллями зробити дуже суттєві кроки для того, щоб допомогти Україні вистояти в оборонній ситуації і далі звільнити свої території, відновити суверенітет і територіальну цілісність. Я думаю, тут буде комплексний фактор, який буде об'єднувати і Європу, і Сполучені Штати для того, щоб все-таки завершити зміну архітектури нового світового порядку, нової світової міжнародної нових міжнародних відносин і глобальної регіональної безпеки. Тому тут, я думаю, зараз всі будуть працювати над цією концепцією. І щоб завершити оцей блок по Сполученим Штатам, Трамп 25 квітня, слухання у Верховному суді, питання про його імунітет президентський. Як ви вважаєте, чи може завершитися, які наслідки це матиме? Ну, це внутрішня ситуація в Сполучених Штатах, вона пов'язана з виборчою кампанією, раз. Інше – це юридична процедура, яка стосується тих кримінальних справ, які є проти Байдена. Ми знаємо, що щодо імунітету – це питання, яке пов'язане з невизнанням виборів, де він був президентом, де він апелює до того, що він
повинен був мати імунітет, але це кримінальне провадження. І я думаю, що Верховний суд Сполучених Штатів повинен прийняти відповідне рішення і підтвердити рішення тих судів, які давали висновок про те, що імунітету він не міг мати в таких діях. Ну, плюс там же ще ж є питання і секретних документів, ви знаєте, і інших дуже багато справ. Сказати можу єдине, не хочу коментувати виборчу кампанію, тому що вона дуже складна в Сполучених Штатах. Ви знаєте, остання така виборча кампанія в Сполучених Штатах, напружена і складна, була в 68-му році. Пам'ятаєте, коли був вбитий Роберт Кеннеді, головний кандидат від демократів, коли був вбитий Мартін Лютер Кінг, коли була активна фаза війни в В'єтнамі і коли дуже багато було питань і проблем в Сполучених Штатах. Це після того такої напруженої складної кампанії, яка б загрожувала національній безпеці, національним інтересам Сполучених Штатів, навряд чи ми можемо побачити. І це залежить від того, яку концептуальну стратегічну модель оприлюднив Трамп і його крило, яке його підтримує. Да? Ізоляціонізм, економічний, політичний, немає гегемонії Сполучених Штатів, а Сполучені Штати, ви знаєте, сильні тоді, коли вони є гегемоном в цьому світі. В геоекономічному, геостратегічному плані, політичному і так далі. Тут інших варіацій нема. Тому будемо дивитися, як будуть розгортатися питання юридичних щодо Трампу як кандидата в президенти, да, і його, взагалі його майбутнє. Ну і взагалі, як буде виборча кампанія проходити. Але хочу сказати, що я сподіваюся, що здравий глузд переможе в Сполучених Штатах, і все-таки їхні національні інтереси і питання їхньої національної безпеки будуть номер один в порядку денному політичного естаблішменту Сполучених Штатів. Чи стане темою номер один найближчим часом ядерна зброя? Ми про це теж з вами, ядерні удари, поговоримо після сюжету. Польща готова розмістити ядерну зброю на території своєї країни, якщо це буде спільним рішенням Варшави та її союзників з НАТО. Про це президент країни Анджей Дуда заявив в інтерв'ю польським журналістам. За його словами, Польща зі США обговорює це питання вже деякий час, адже Росія все більше демонструє імперські амбіції. І тому має усвідомлювати, що Захід, зокрема і Польща, готові захищатися від будь-якого нападу. Росія посилює мілітаризацію району Кенінгсберга. Нещодавно вона передислокувала свою ядерну зброю до Білорусі. Якщо буде таке рішення наших союзників щодо розміщення ядерної зброї в рамках ядерного обміну, у тому числі і на нашій території, для посилення безпеки східного флангу НАТО, то ми готові до цього. Ядерну зброю мають менше 5% держав з-поміж усіх країн світу. Їх часто називають так званим ядерним клубом. Туди входять США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, КНДР та Ізраїль. З-поміж них є п'ятірка, яка володіє ядерними ракетами легітимно. Тобто ці країни дотримуються договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це США, Росія, Франція, Велика Британія, Китай. Однак європейська країна може не мати власного ядерного арсеналу, проте зберігати його на своїй території. Так, під час Холодної війни США масово розміщували в Західній Європі ядерну зброю, щоб стримувати Радянський Союз. Після розпаду СРСР уряд США суттєво скоротив ядерний арсенал у Європі. Зараз на континенті зберігається 180 американських ядерних бомб в Італії, Туреччині, Бельгії, Нідерландах та Німеччині. І я нагадую, що гість нашої студії сьогодні – це Євген Добряк, експерт-міжнародник. Отже, чим ризикує Польща, погоджуючись розмістити в себе ядерну зброю? Я б не сказав, що вона чимось ризикує. Ви згадали питання протистояння Радянського Союзу і Сполучених Штатів. Тоді було дійсно показове, да, коли після підписання договору ОСВ-2 між Картером і Брежнєвим в Відні, да? Радянський Союз чомусь пішов на таку контроверсійний захід, коли розмістив СС-20 на території Білоруської СРСР. І відповідь була дуже суттєва. Відповідь була в Німеччині, ну, в Західній Європі були розміщені першинги-2 і крилаті ракети, які могли нести ядерну зброю. І фактично підльотний час до Москви з цих позицій був буквально 12 хвилин. І це був шок для Радянського Союзу. Зараз це така ж стратегічна відповідь Заходу. Тому що розміщено ядерну зброю на території Польщі. Правда, ми не знаємо, чи дійсно там розміщена ядерна зброя, чи це муляжі. Не можемо сказати, але я думаю, розвідки західних стран прекрасно розуміють і знають цю оперативну ситуацію. І це як відповідь
яка достатньо, я вам скажу, серйозна. Да? Тому що дійсно, крім Франції і Великобританії, які є ядерними державами в Європі, дійсно є ядерні боєголовки, які знаходяться на території Німеччини, які знаходяться на території Італії, Туреччини, Бельгії. І, в принципі, це має дуже суттєве значення для стратегічного паритету. Це фактично відповідь на такі агресивні дії Російської Федерації, яка брязкала, брязкає і буде брязкати ядерною зброєю, своєю можливістю нібито її застосування. Але це паритетна відповідь. І Польща, я думаю, навряд чи несе якісь ризики. Вона тільки підсилює свій статус як країна НАТО і як країна, яка забезпечує власну безпеку. Де, в принципі, це і для нас має значення, тому що Польща – це країна, яка межує з Україною, і фактично це така стратегічна, достатньо серйозна відповідь Росії. НАТО не дозволяє у нас розмістити, хоча в нас все підготовлено, тому що ми не в НАТО? Ну, по-перше, тому що ми не члени НАТО, тому що у нас іде активна фаза бойових дій, тому що ми в свій час приєдналися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, договору від 68-го року. Але ж ми не казали, що не можемо зберігати? Ну, зберігати, розумієте, складна ситуація, її ж не просто зберігати. Її потрібно тримати, якщо це паритет, якщо це стратегічний паритет, вона повинна стояти, ця ядерна зброя, на бойовому чергуванні. Да, не просто зберігати, да, у нас є об'єкти, які можуть зберігати ядерну зброю, ще за часів Радянського Союзу, тому що ми мали третій ядерний потенціал, і ми мали і стратегічну, і тактичну, і мали всі сховища, і мали шахти, все мали повністю, і деякі об'єкти залишились до цього часу, які можуть використовуватись. Але є фактори, які не дозволяють на сьогоднішній день поки що розмістити ядерну зброю або її компоненти на території України. Я ще не бачила реакцію Кремля на ці заяви з Польщі, але бачила вже, як Лавров заявив, що ядеркою вони можуть відповісти на те, що Сполучені Штати готові ухвалити і передати військову допомогу. Перед нашим ефіром ми з вами говорили, що це не йдеться про стратегічне застосування, а тактичне. Чи піде Кремль на це і чи повірять знову ж таки в Європі і в Сполучених Штатах, що вони можуть застосувати, натиснути на червону кнопку? Ну, допомога Україні військово-технічна і фінансова і військово-технічна з боку Сполучених Штатів, вона не вписується в ядерну доктрину Російської Федерації, поки вони її не змінили. І якщо вони якісь зміни зроблять, то, можливо, якась буде ситуація в політичному аспекті. В практичному аспекті є дуже багато факторів, які можна застосувати, не застосовуючи ядерну зброю. Ми це бачили, наприклад, Каховська ГЕС, да? Удар по Дніпрогесу. Да? Слава Богу, що дуже потужно збудовано в свій час, і не могла бути ще одна техногенна катастрофа. У нас є питання ядерних об'єктів на території України, це атомні електростанції, плюс Запорізька атомна електростанція, яка фактично є загрозою і об'єктом, який може стати нападом від конвенційної зброї, і яке може теж призвести до техногенної катастрофи. А застосовувати тактичну ядерну зброю, вона не має ефекту, не дасть ефекту того, який би можна було б очікувати, щоб зробити перелом стратегічний на полі бою. От тобто реально, немає цілей, я правильно розумію? 100%. Залякати зараз уже ніхто нікого не залякає. Ні Захід, ні нас не залякає. У нас летить кожен день по Україні стільки всього, що фактично, давайте, якщо так порахуємо, то десь це декілька в совокупності, декілька ядерних боєголовок, які могли б вже десь підірватися і взірватися. Тому я не думаю, що це гра політична, це гра інформаційна, це гра на залякування партнерів і нас. Але в практичному плані я думаю, що навряд чи Росія піде на такий фактор. Ну, про стратегічну взагалі ми не говоримо, тому що це фактично... Під сумнівом взагалі стан... Чи можливий такий запуск? Чи не Росія по собі стрельне? Мається на увазі стратегічною? Так. Ну, там же є... Наскільки я пам'ятаю, там і перевірки проводилися дуже давно. Ну, по-перше, ми не знаємо, в якому стані ядерна зброя в Росії. Припинена дія договору з Сполученими Штатами, де експерти Сполучених Штатів і експерти Росії, відповідно, перевіряли ядерні об'єкти в Сполучених Штатах, а експерти Сполучених Штатів перевіряли об'єкти, в якому вони стані в Російській Федерації. В якому стані, ми не знаємо. Боєголовки, в якому стані носії –
наприклад, ті ж СС-18 «Сатана», які ще знаходяться на бойовому чергуванні на озброєнні Російської Федерації, це наші ракети, які вироблялися на Південмаші, обслуговували. Зараз вони не обслуговуються. В якому вони стануть? Паливо, електроніка і все інше. Це дуже складне озброєння і військова техніка. Далі там же є питання, яке стосується системи протиракетної оборони. Це система раннього оповіщення старту міжконтинентальних балістичних ракет, яка є тільки в Сполучених Штатах і у Російській Федерації. В якому вона стані, ми теж не знаємо. Це, до речі, що дуже хоче Китай отримати від Росії як одну з технологій, для того, тому що у Китаї цього нема, і паритетність в ядерному стримуванні у Китаї набагато менше, ніж у Росії у Сполучених Штатів. І все ж таки, це чи не залишиться це політичною грою, взагалі, заяви, які лунають з Польщі, тому що от прем'єр-міністр Дональд Туск, він критично от такі заяви охарактеризував, висловився. Я думаю, в цей бік. Я розумію, чому критично, є побоювані певні, да, є ястреби, є голуби, ви прекрасно розумієте. Але якщо стримувати такого агресора, як Російська Федерація, то потрібно діяти більш рішуче. Нічого тут складного і загрозливого немає. Це навпаки елемент дуже серйозного стратегічного стримування і показує Російській Федерації, що якщо ви будете брязкати, то у нас є теж чим брязкати. І підльотний час від Польщі до Російської Федерації достатньо короткий. Ну, так, як було, як ми вже говорили, за часів Радянського Союзу. Тому тут ситуація, я думаю, що вона буде реалізована в практичному плані, тільки по часу ми подивимось, як вона буде здійснена. Ядерна зброя у космосі. Сполучені Штати Америки сподівалися на те, що Росія не блокуватиме резолюцію, яка заборонятиме таке розміщення в Раді безпеки ООН. Наскільки це загрозливо для всього світу? Звичайно, вивід ядерної зброї в космос на орбіту, вона має дуже це має дійсно суттєву загрозу. Але я думаю, що країни ядерного клубу, в першу чергу Китай та і Індія, вони будуть от в цьому плані вони будуть дуже наполегливими і будуть в цьому плані стримувати Росію. Це одна сторона, це політична складова. Технічно експерти говорять про те, що це знову пугалки і знову як Посейдони і всі інші, да, озброєння Росії, якими вона пугає Захід. Тобто для того, щоб вивести в космічний простір ядерну зброю, для того, щоб вона якийсь мала ефект, а мова йде, наскільки я розумію, про збиття супутників, чи ще якісь питання, да, чи виведення стану інтернету, електромагнітних опромінювань, там дуже складна ситуація. Я думаю, що технологічна база Російської Федерації сьогодні не може забезпечити такий високотехнологічний розвиток. Не може, тому що весь високотехнологічний розвиток Росії припинився з часу розпаду Радянського Союзу. Да, Радянський Союз мав серйозніші КБ, серйозніші підприємства, які були розташовані як в Україні, в Росії, в інших регіонах Радянського Союзу. Але на сьогоднішній день сказати, що Росія технологічно може щось нове запропонувати, серйозне, да, в плані глобальних якихось озброєнь, я думаю, чи навряд. Про Китай. Наступний блок ми будемо говорити саме про Китай, але перервемося на коротку інформацію. З метою висловити занепокоєння щодо підтримки Росії, держсекретар Ентоні Блінкен уже завтра розпочне свій візит до Китаю. У Шанхаї та Пекіні, де в нього заплановані зустрічі з китайськими високопосадовцями, Блінкен серед головного попередить КНР про можливі, цитую, «каральні заходи з боку Білого дому». Кінець цитати. З ними китайці можуть стикнутися в разі продовження постачання в РФ військових технологій і товарів подвійного призначення. Їх Москва використовує для ведення війни в Україні. Водночас, які саме обмеження можуть бути запроваджені проти Пекіна, у Вашингтоні поки що не коментують. Також, нагадаю, минулого тижня у Китай літав і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він провів перемови з лідером КНР Сі Цзіньпіном і закликав його сприяти миру в Україні. Шольц наголосив, Росія завдає шкоди всьому міжнародному порядку. І нагадую, у нас у студії експерт-міжнародник Євген Добряк. Отже, чого очікують і оці попередження, називаємо це так, червоні лінії, які хочуть держсекретар озвучити Сі Цзіньпіну, чи не викличуть вони іншу реакцію, навпаки, агресивну? Ні, агресивної реакції не буде. Там певний пакет питань, з якими їде Блінкен до Пекіну.
ми повинні зрозуміти, що після Сан-Франциско відновився стратегічний діалог на найвищому дипломатичному військовому рівні між Пекіном і Вашингтоном, що знизило напругу в відносинах, але ця напруга залишається. Вона залишається по багатьох питаннях. Це і питання війни Росії проти України, це і питання Тайваню, це і питання Південно-Китайського моря, це питання дуже багатьох глобальних геополітичних і геоекономічних факторів, які сьогодні існують в світі. Да, Блінкен їде в першу чергу, цікавить питання щодо війни Росії проти України і здійснення запобіжників, щоб Китай дійсно не допомагав Російській Федерації в плані товарів подвійного призначення, технологічних питань, які стосуються виробництва озброєння військової техніки, постачання можливого озброєння літального чи нелітального. Це такі попередження від Сполучених Штатів. Ну і, звичайно, щодо фактичної позиції Пекіну до війни в Україні і як це може бути здійснено в практичному плані взагалі вплив Пекіну на Москву. Це одна складова. Друга складова, звичайно, це питання, які пов'язані з Індо-Тихоокеанським регіоном, з Південно-Китайським морем. Там дуже серйозне напруження, тому що Китай хоче панувати повністю в Південно-Китайському морі. Південно-Китайське море, я нагадаю, це 1 трильйон доларів товарообігу логістики в рік. І а там є інтересанти Філіппіни, Індонезія, Сполучені Штати, Японія, інші країни. Да? І там оця напруга є, її треба знімати якимось чином для того, щоб розуміти зони впливу в цьому питанні. Далі питання Тайваню. Да? Питання Тайваню, ну воно старе і воно заїжджене, і воно постійно виникає в перемовинах між Вашингтоном і Пекіном. Ну і, звичайно, питання двосторонніх стосунків між Сполученими Штатами і Китаєм. Тому що деякі порівнюють сьогоднішнє протистояння Китаю і Сполучених Штатів, протистояння Радянського Союзу і Західного світу. Це трошки інша ситуація. Ми повинні зрозуміти, хто допомагав будувати китайське економічне чудо, а це був Захід і в першу чергу Сполучені Штати. Коли була так звана челночна дипломатія Кіссінджера Ніксона, яка розвернула на 180 градусів Пекін в сторону, від Москви в сторону Західного світу, коли були перенесені найбільші підприємства і виробництва із Європи і Сполучених Штатів в Китай, які фактично побудували оцю громаду, да, яка величезний потенціал, який сьогодні має Пекін. Але ми повинні розуміти, той же Пекін залежить в повному обсязі від західних ринків, в першу чергу ринки найбільші Європейського Союзу і Сполучених Штатів. Це головні партнери Китаю. Загальний товарообіг на піки 1 трильйон 600 мільярдів доларів Євросоюз, Сполучені Штати. От уявіть собі, да, оцей інтерес. Плюс для Пекіну дуже важливий фактор – це від Заходу, це технології, інновації, інвестиції. А в інших частинах світу цього взяти дуже важко. Радянський Союз і Захід, там протистояння було простіше, тому що Радянський Союз була закрита планова економіка своїми технологічними виробничими процесами, і фактично на зовнішні ринки Радянський Союз заблокували поправка Джексона-Вінніка 72-го року, але трошки дали кислороду, коли випустили радянську нафту і газ на зовнішні ринки. Потім це все було анульовано, коли було різке падіння цін на нафту 86-й, 87-й, 88-й роки, коли фактично радянська нафта була неконкурентна. Там зовсім інше було протистояння і зовсім інші відносини. Тут Китай дуже серйозно і суттєво залежить в цих планах. Далі. Фінансово-банківська потужна система Китаю, вона побудована на системі взаємовідносин з транснаціональною системою банківських банків Заходу. Там присутні всі найпотужніші банки світу, які би не назвали. Goldman Sachs, Standard Chartered Bank, Bank of New York, всі, CNBS і так далі, які будували оцю платформу фінансової системи Китаю. Тому тут складна ситуація, складна дипломатія. Багато хто задає питання, чи можна, чи буде це успішно, чи буде можливість повністю Пекін переконати. Ні, звичайно, не буде можливості переконати, тому що Пекін – це самостійний гравець при всіх його залежностях. Але він буде обирати такий баланс, при якому буде вигідно інтересам Китаю і все-таки буде вигідно інтересам Пекіну.
партнерів на Заході, в Європі і так далі. Не зря там такий серйозний, постійний іде діалог, наприклад, з Сполученими Штатами. Була і Єлі, міністр фінансів, да, і от зараз Блінкен знову. І по військових іде комунікація всіх питань між представниками Штатів і Пекіну і так далі. Тобто діалог іде. Але практичний варіант дуже важко зараз прогнозувати. Ще стане задаю... практичним результатом те, що, наприклад, Китай візьме участь у саміті миру. От тут, да, от тут є дуже важливо для нас, чому участь Пекіну в саміті миру, який буде в Швейцарії. Для впливу на країни глобального півдня, не на ось зла, яку Пекін очолює, а на вплив, який має Пекін на країни глобального півдня. Це і Латинська Америка, Африка, Близький Схід і так далі. Для нас це дуже важливо. Чим більше країн підтримують нас, чим вийде якийсь остаточний без Росії, участі Росії, документ, який би регламентував, що буде далі, який можливий мир і взагалі яка концепція буде майбутня, отут Пекін важливий. Да? От, перший заступник міністра закордонних справ Сіпіга Андрій зустрічався з послом Китаю, вони обговорювали ці питання. Да, це питання буде обговорювати Блінкен. Це питання іде зараз в активній фазі роботи. Наші дипломати в Китаї повинні в Пекіні працювати дуже активно над цим. Ми повинні Китай обов'язково затягнути в цю парадігму відносин, тому що вони дуже важливі. Ми повинні пояснювати для Пекіну дуже важливий фактор. 1 грудня 94 року уряд Китайської Народної Республіки офіційно доєднався до Будапештського меморандуму і гарантував безпеку Україні. В разі порушення суверенітету, територіальної цілісності, загрози ядерної зброї і так далі, те, що прописано. Багато хто критикує цей документ, багато хто говорить, що він не дієздатний. Але цей документ існує, він зареєстрований в ООН, він є, його ніхто не скасовував. І Пекіну про це потрібно нагадувати і говорити, що давайте припинення війни – це є повага до уставу статуту ООН, міжнародному праву і гарантіям, які ви надавали Україні в тому числі. І це ваш власний імідж. Я так розумію, звичайно, що ми не стільки очікуємо заяв від офіційного Китаю, як присутності. Пане Євген, я вам дуже вдячна, як завжди, за цікаву розмову. Я дивуюся у вашій пам'яті, так все пам'ятаєте. І чекатимемо на нові зустрічі. Дякую. Гостем нашій студії був Євген Добряк, експерт-міжнародник.